скажу дуже коротко. Нам дійсно реально зараз вже необхідний медіа-майдан. Ось так скажу чітко і ясно. Подробно. Зараз я поясню подробно. Справа в тому, що оці от персональні зрушення, громадянські зрушення відбулись. Вони відбулися на фізичному рівні. Але медіа структури залишилися в тому стані, в якому вони були до війни. І якщо на радіо після того, як були введені квоти, зараз ми відчуваємо певні дійсно зміни. Зараз вже кожен з радістю стверджує, що дуже багато появилося якісного українського контенту. Правда. І ще 3 роки тому назад, ти пам'ятаєш, як ми боролися за ці квоти, скільки ми отримали по голові, ми були повністю викреслені зі всіх ефірів за цю ініціативу, а зараз це вже майже норма, так? То такого не відбулося з телебаченням. І я, на превеликий жаль, читав інформацію про те, що в новорічну ніч на 3 найголовніших каналах, не кажу України, а просто кажу каналах, так? Я їх не сказав би, що вони українські. За статистикою, ось ці новорічні, на мій погляд, радянські оці капустники, так, подивилося майже половина населення України. Про що це говорить? Говорить про 2 речі. Перше, що люди люблять дивитись телевізор. Їх не забереш від цього телевізора. Значить, що треба зробити? Треба дати інший матеріал. І якщо б ці 20 мільйонів в цей час подивилися не потріб, оцей несмак, а подивилися якісь якісні речі, от тоді би суспільство зрушилося просто катастрофічно. А ми бачимо рівно до навпаки. Оця телевізійна чума приводить до того, що появляється персонаж, медійний персонаж, який заявляє, що він готовий іти в президенти країни. Ось це страшно.